стіни міста прикрасила чергова картина. Але цього разу не просто витвір декоративного мистецтва, а ще й матеріал для міркування. Тож чи не вперше у Дніпрі мурал удостоївся урочистого відкриття. Ініціатори створення нового стінопису – агентство ООН у справах біженців. І присвячений він саме цій темі. Як ви знаєте, що будь-яка війна, столкновення, агресії або війна, вот кто страдает от этого, это простые люди страдают от него. Вот так случилось здесь, на Украине. Но одновременно этот дала народу сплотить, показала единство и показала большую солидарность к перемещенным лицам. Это большая работа, большая поддержка. Автор вуличної картини, відомий у місті та поза його межами художник Здесьрой, активно підтримав ідею проєкту. Малював 3 дні. А, власне, намальована дівчинка має 2 втілення. Перше – дитина-біженка, яка уособлює всіх вимушених переселенців нашої країни. А друге – дитину зі школи для глухонімих, яка знаходиться поруч. Тут кожного навчають робити так, щоб їх розуміли без слів. Такі символічні мурали, інші мероприятия, які... тоже вдохновляют на дальнейшие шаги и дают возможность не останавливаться на одном месте, ну, не могут пройти мимо нас. Вот правильная фраза написана, да, «Дим, не там, где ты, а там, где тебе розумію». Кирпичи построить еще можно, хоть и тяжело, а душу там, найти, вернуть, оставить или... там ще поділитися з кимось, от це буває нечасто. Дніпрянам нова вулична картина прийшлася до смаку. Дуже душевно, символічно, украшає город і, найголовніше, зі смислом. Кожен художник воплощає в своїх картинах те, що він сам собі придумав. Тому, а із нас, кожен із зрителей, теж побачить кожен своє. Тому замечательно. Пусть лучше будуть красиві картинки, ніж сірі стіни. Ви знаєте, щось мені здається, що це дитина, яка хоче свій дім мати. Вона його воплощає. Це все, як говориться, нашу життя, наше общество, будемо так говорити. Починає з такого і кінчає возрастом століття. Надія Басіч, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.